Та що ж це так горло сушить? Випий щось. Це, певно, вже щось підхопив у Києві. Оце легко. Тому вони там такі надуті ходять. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 110-й випуск в Містожера – словотоку про здорове споживання в місті. З вами Олекса Мельник та Ігор Солодрай. Привіт, Ігоре! Привіт, Олексо! Привіт всім! Сьогодні ми будемо говорити на якісь теми, пов'язані з Олексовим відрядженням. Він казав, що хоче чимось поділитися. Ага. І у нас зовсім трішки контенту. Сьогодні у нас розвантажувальний випуск, в якому ми не будемо бомбити великою кількістю одиниць в місту і не будемо нав'язувати якісь правила виживання в інформаційному просторі. Так? Ну чого не будемо? Ну може трошки. Ну крапулечку так. Напівфаланги. Отже, я з'їздив у відрядження. У мене була поїздка до Києва, пов'язана із тим, що я тепер великий учасник акціонерного товариства. Я купив 4% акцій компанії. І це було так класно. Це не секрет якої компанії? Ну, це аудіоказки української, та там були публічні пости про інших учасників, які теж викупили частину. Ну, ми віримо в проєкт, і в гроші якісь вкладаємо, і час, і, відповідно, очікуємо на віддачу від українців. Почуваєшся співвласником? Так. Стейкхолдером? Так, я почуваюся. Так. Я приїхав додому і кажу: «Жінко, люби мене як великого підприємця». І все вийшло. Так, це було круто. А як справи в аудіоказок українською? Ну, вони ростуть, вони залучають нових підписників. У нас є вже так нормально платних підписників, і ми не зупиняємося, продовжуємо робити контент. Ну, зараз ми дійшли до 500 казок, а за 2021 рік хочемо зробити 1001 казку. Так, це важливе таке знакове число для казок. І працюємо над певними ідеями розвитку додатку, щоб саме прослуховування було цікавішим. Щоб це був не просто плеєр, а щось більше. Я хотів запитати про акції. Взагалі, я знаю, що люди акції в західних країнах купують з метою продати їх дорожче потім. Тобто, звідси основний дохід. Ось, а в Україні, ну, в принципі, не тільки в Україні, багато де є ще дивіденди виплачують за це. От, і мені цікаво, як в тебе це працює. От яка мета була отримати ці акції, так? Першу чергу. Ну, насамперед, я до аудіоказок українською приєднався не з метою заробити грошей. Я взагалі зголосився допомагати безкоштовно. Я не думав, що мені будуть за це платити. Угу. А потім пішла бесіда про гроші, про комерційну складову, і я такий, ну, не проти. І оці акції купив з тим, щоб отримувати саме дивіденди. Щоб річний відсоток доходу компанії отримувати. Плюс платню за виконану роботу, тому що я тут не більше як виконавець, аніж як керівник. Хоча я беру участь в нарадах і там якісь ідеї виголошую, і приймаю або відхиляю якісь ідеї інших учасників. Ну, цікавий процес, і це не так складно, як мені раніше здавалося. Історія про відрядження. Я поїхав до Києва. До Києва вперше я поїхав десь у 99-му році. Це була туристична поїздка з цим, з класом, з групою. Тоді я Макдональдс відвідав, і відтоді, в принципі, кожен раз, як я приїжджаю до Києва, я насамперед йду в Макдональдс, і для мене це свято. До речі, цього разу я поїхав у відрядження, я зробив перерву 3 дні в тренуваннях. От 3 дні я не тренувався, заледве 10 тисяч кроків находив, і я скинув якимось дивом кілограм. При тому, що усю середу, що я провів у Києві, я харчувався тільки в Макдональдсі і ще каву пив у кав'ярнях. Може, ти був під стресом? Все спалював там? Ну, насправді, коли ти під стресом, то ти поправляєшся. Ти набираєш вагу, тому що такий захисний механізм організму. Треба накопичити енергію, бо якщо страшно-страшно, то далі буде ще гірше. Ну, я думаю, це індивідуально, але та, це цікаво. Окей, так а що ти ще робив в Києві, крім того, що купував акції? А в принципі більше нічого. Я оце зустрівся і потім провалявся в ліжку в Чернова. Мене лишив самого в квартирі, сам пішов на студію озвучувати. Ага. Так я хотів сказати, що я не розумію, чому існує таке утворення, як Київ. Тобто? Я от знову сюди приїхав, до Києва, і дивлюся, ну реально купа людей, метушаться.
постійно не встигають. Оці площі, розумієш, ці неймовірно велетенські площі. Для чого вони? Для чого ці відстані, коли можуть існувати маленькі міста типу Коломиї? І вони можуть бути з'єднані там дорогою, але в кожному такому місті відбуваються усі важливі процеси, і все вдається, і все в межах пішої доступності. Просто я за цей день, за ці там кілька годин, що я мав взаємини з різними людьми, я наслухався про те, що я затримуюся, бо затори, я там не зміг вийти, тому що було багато людей. Так нащо так жити, якщо можна жити не так? Ну, Олексо, ти зачепив насправді складну тему, типу, чому утворюються великі міста? Чому утворюються великі скупчення людей? Мені здається, це складне питання. Ні-ні, чому, я знаю. На нього, мабуть, є якась відповідь, але... Чому, типу... я знаю? Мені не зрозуміло, навіщо? То як навіщо? Ні, тут... Що ти маєш на увазі? Навіщо? Це ж не хтось придумав, о, а давайте ми зробимо велетенські міста, це ж буде весело. Це еволюційний процес. Невже оці незручності, які утворює таке місто велике, вони виправдані задля отримання тих вигод, які люди начебто отримують? Ну, бо вони і за житло дорожче платять. Якби це було не виправдано, люди не жили би у великих містах в такій кількості. Згоден? Це логічно просто. Ні. Я не вірю в раціональність людей, Ігоре. І багато людей так і робить. Ні, ну, насправді, от, ну, я не знаю, який в тебе з цим досвід, але там, я ж теж з маленького міста родом, так? І в першу чергу, що людей приваблює у великих містах, це можливість краще заробляти. Майже завжди. Тобто, будь-яка професія зазвичай у великому місті просто краще оплачується. І так, велике місто зазвичай також передбачає більші витрати, так? Але в тебе може бути вибір, грубо кажучи, жити в, не знаю, там, ну, в якомусь маленькому місті, так, і працювати там на заводі інженером за, там, не знаю, скільки зараз платять на заводі інженером, думаю, не супер багато, там, за 400 баксів, так, або поїхати в Київ, там, не знаю, в ресторані офіціантом заробляти 1000. Розумієш? Угу. Ну, тобто, я такі історії знаю, і я думаю, що це і є головна мотивація, тому що велике скупчення людей – це, з одного боку, збільшує конкуренцію, так, типу, на кожну професію, так, а з іншого боку, і можливостей значно-значно більше, тому що велике місто має великі потреби, ну, які люди мають задовольняти. Просто в мене серце крається, коли я спускаюсь в метро у Києві, а там всі такі втомлені. Угу. І такі якісь надуті. Мені кияни ніколи не подобалися через те, що вони такі якісь, ну, незарозумілі, а вони позбавлені радості. Ось, в них немає цього внутрішнього вогника, від якого ти почуваєшся поруч з цими людьми добре. Вони злі. Моя дружина не любить львів'ян, але окрім отих нащадків НКВСівців і переселенців, які розстріляні квартири зайняли, там, в принципі, люди приязні, і доволі легко завести діалог з людиною у Львові от так просто, з незнайомцем, заговорити про що завгодно. Чи попросити про якусь допомогу, і людина тобі підкаже, зорієнтує. Мені це подобається. Мені подобаються коломияни. Тут взагалі навіть не треба просити, самі до тебе причепляться і будуть з тобою балакати. До речі, це теж, мабуть, природньо для маленьких міст. Тому що я, коли до своїх батьків приїжджаю, то теж зі мною всі вітаються. Там навіть люди, які мене, можуть, не знають. Угу. Це, мабуть, нормально. Це якраз от від розміру і залежить. Тому що в великому місті в вагоні метро ти є шанс, що ти цю людину більше ніколи не побачиш. Ось, але хіба ти не курвився від коломиян? Хіба не було такого? Я курвився від коломиян, але не від тих, а від тих, які від порушують інших. Мій спокій, все таке. Ага. Але ця риса людей, вона ж хороша. Я дитину свою вчу, що якщо до тебе хтось помахав з простору, то ти акумулюй це, ти зберігай це, тому що приязних людей менше, ніж неприязних. І треба всіх їх збирати і отримувати з того якусь вигоду. Словом, я оце надивився на Київ і подумав, як добре, що я в ньому вже не живу і, мабуть, що ніколи і не житиму. І хотілося би зрозуміти, може це можна якось вирішити, може сам Київ можна поділити на райони, які би були самодостатніми, щоб не було єдиного центру, знаєш? Ні, ну адміністративно він і так поділений на райони, але що конкретно ти хочеш вирішити, я не розумію, тому що похмурість людей... Вона може бути притаманна не так Києву, як Україні, наприклад.
так? Угу. Я от, наприклад, скільки це я вже? Вже більше 2 місяців в Канаді, так? І тут люди занадто приязні. Вони настільки приязні, що мене це дратує. Знаєш, це як людина, яка в 3 реченнях вибачається 5 разів. А приносили їжу тобі додому? Що ти маєш на увазі? Ну, от як у кіно показуєш, що... Добрий день, ми ваші сусіди, бачили, ви заселилися, дивіться тут. А, ні, ні, я думаю, це фантастика, і ніхто так не робить. Знову ж таки, може в маленьких містах. А тут я сусіда по поверху бачив один раз, коли забрав посилку з-під дверей, і все. Ну, але, він привітався, доброго дня, як how are you, все таке. Ну, тобто, тут так прийнято, знаєш. Всі поводяться так, ніби їм цікаво, як в тебе справи, хоча далеко не завжди їм дійсно цікаво. Ну, якщо ти робиш щось протизаконне, то вони, звісно, що подзвонять і повідомлять, що тут щось відбувається. Напевно, тому так. Вони і цікавляться. Так от, я до того, що оця похмурість, може це культурне явище, знаєш. Тому що в Україні досить похмуре минуле, якщо так подумати. Ну... Добре, але була дуже одна класна штука в цій поїздці. Я взяв з собою в дорогу 3-го Відьмака на Nintendo Switch. Mm. І тут ми ніби як переходимо до рубрики «Радимо спожити», але насправді ні, бо я пережив... Я спостеріг справжнє технологічне диво. Та ну. Я реально був вражений, тому що ну це Відьмак. І він у мене в кишені. І... Люди раніше кричали, що о Боже, яка це велика гра, і як її важко запустити на комп'ютері, а я його запускаю на пристрої з 1 терафлопсом, який слабший за там мобільні телефони 10-річної давнини. І він іде, і він грається, і в ньому є всі механіки, і я можу отримати увесь той сюжетний і атмосферний досвід, який отримав на ПК. Клас. І при цьому виявилося, що «Відьмак 3» доволі класно підходить для отакого короткосесійного грання. Коли ти там в дорозі, чи в туалеті, чи в черзі, ти дістав, швидко натиснув і граєшся. І взагалі фантастика, що він запускається швидше, ніж на ПК. Ну, тому що він не закривається, по суті, на Nintendo Switch, так? Ні. Наприклад, коли відбувається швидке переміщення, то воно відбувається значно швидше, ніж на ПК у мене відбувалося. Ну, на ПК я грався з HDD, так, і з там... А, ну це так. Тою вузькою шиною, я погано орієнтуюся в технологічних особливостях. Угу. Але тут же ж воно з картриджа... До речі, ти просто береш картридж, вставляєш в консоль і все. Запускаєш гру. Mm-hmm. Нічого не треба вантажити, встановлювати. Ну, мені довелося пакет локалізації вантажити, я хотів польську озвучку. Не можна. У мене американська версія гри, і там є тільки романо-германські мови, а польської нема. Печально. Можна безкоштовно встановити пакет локалізацій, але він додає тільки російський текст. Mm. Хоча в цьому пакеті є файли польської озвучки, але запускати ці файли не можна, бо в тебе американська версія. Дуже бо ти дуже. Можеш травмувати свою витончену американську психіку, почувши цю жахливу польську мову. Що? Ти пройшов «Відьмака» ще раз? Чи ти ну, не звісно, так. От за середу і четвер взяв і пройшов ну, а «Відьмака». А чому ні? Сіві пройшов. Ну, бо стільки годин нема в добі, скільки треба на проходження. Хоча, насправді, 24 години – це рекомендований час на проходження суто сюжету у «Відьмаку». Ну, от, бачиш. Я тобі хочу сказати, що, ну, так, це диво, я вже ще раз повторюю, засвідчую, що це дивовижно, а вже ж графіка порізана, а вже ж гра йде в роздільності 720p, чи навіть буває менше. Але це неважливо. Це, та, реально це неважливо, я не розумію, чому люди, типу, у, там мило, ну так, мило, ну а як ти собі уявляєш, щоб це... Оце запхати туди. Це ж не впихаю юме. Це ж воно воно не того розміру, щоб влізти в цю консоль. Але влізло. І всі сюжети тобі доступні, всі механіки доступні. Це фантастика. І я коли їхав у потязі до Києва, раніше встав зранку і мав ще 3 години до прибуття, і я ці 3 години потратив на Відьмака. Як я верещав, ну, звісно, я тихенько грався, але внутрішній Олекса, він просто верещав, і мені хотілося бігати по вагону, відкривати кожне купе, і так, знаєш, відкрити і лишити, і кожному кричати: «Люди, радість, яка сталася! Відьмака можна грати прямо у купе! Народ!
от, ви не уявляєте, наскільки це круто. Ну, ти хочеш сказати, що Відьмак на мобільній платформі – це новий Відьмак. Ну, як новий? Ну, він інакше сприймається. Уяви, якби не було Відьмака на ПК, і от він вийшов на Nintendo Switch, і все. І, типу, це була б та сама гра? Ні, це не те, чого я рекомендую. Відьмак на Switch тільки для другого проходження. Ага. Тобто, повну міру ознайомитися з Відьмаком я рекомендую там, де він у вас іде найкраще. Там, де він, ну, бо все ж таки там і про графіку. Окей. Так, графіка не важлива, але якщо є можливість гратися з кращою графікою, то пограйтеся з кращою. Окей, але заради чого тоді ти повернувся до Відьмака саме на Nintendo Switch? Ти просто хотів подивитися, як це? Заради відчуття технологічного дива. Ага. Ну і виявилося, що це все одно цікаво. Це все одно цікава гра. В неї класно грати з цими сюжетами, які в ній є. Хоча в ній лишилися всі ті недоліки, за які я сварив колись Відьмака, і навіть спеціальне відео. Є ціле відео про це. Так, я хотів якраз тебе запитати, чи, так. Чи з усім, що там є, ти згодений? Ні, не згоден. Ну, тобто, як, я не можу заперечувати, воно є. І нам з цим жити. Все, ти не можеш виправити гру, яка вийшла там, коли в 14-му році. 15-му. Це вже цей потяг поїхав, все. Але ми можемо гратися в нові ігри, натхненні Відьмаком, які поліпшили те, що запропонували у Відьмаку. Власне, це третій пункт мого плану. Я граюся зараз у Відьмака і граюся у Вальгалочку. А Вальгалочка – це кульмінація розвитку цього жанру. Я навіть не знаю, як його назвати, відьмакоклони, хоча Відьмак не є оригінальною грою, він є зрізом на той момент. Великі сюжетні AAA рольові ігри, якось так. Ну, можна так, це якось описати. Так, якось так. Так от, асасини кращі за Відьмака. І мільярди людей зараз кричать: "Фу, Олекса, як ти смієш?" Так, мільярд, я в курсі. Але дивись, є кілька пунктів. По-перше, в асасинах швидше пересування. Тут у тебе є швидке пересування і в Відьмаку, і в асасинах, але в асасинах ти можеш стрибнути на точку швидкого переміщення не на будь-яку точку мапи, але на точку на вишку. Так? Так. Проте тобі це доступно з будь-якого місця, крім тих, де ти в оточенні ворогів. Ти не можеш телепортуватися від ворогів, але ти можеш з будь-якої географічної точки переміститися в розвідану раніше точку швидкого переміщення. Це капець як зручно. Ну, тобто не треба бігти до стовпа. Так, у Відьмаку завжди треба бігти до стовпа. Причому у Відьмаку такий левел дизайн, що коли ти, чи дизайн квестів, коли ти закінчуєш квест, у більшості випадків тобі треба пройти оцей простір, який ти здолав до закінчення квесту, назад. Так, ну, так. Тобто ти зайшов у якусь кімнату, і ти не можеш вийти протягом квесту з цієї кімнати. Ти маєш після закінчення квесту крізь спустошений простір повернутися назад і знайти стовп. І через цей стовп ти можеш переміститися до іншого розвіданого раніше стовпа. Так. Ну, це така умовність, але через цю умовність ти граєш у гру значно довше. Причому цей час додатковий, він не приносить тобі додаткових радощів. В тебе нічого не відбувається. Ти просто методично шукаєш спосіб переміститись. Ну, тут можна сказати, що ти, типу, пройшов рівень, там щось відбувалося, а тепер переосмислити, ти бачиш наслідки того, що відбулось, плюс тебе є час подумати. Ну, це все... Ну, ні, це не воно. Це просто нездалий левел дизайн. І, ну, в той час уже був Скайрим, в якому ти в кінці підземелля виходиш на поверхню. Так. І навіть не в Скайримі це придумали. Коли ти пройшов певне випробування, чи пройшов якийсь квест, в кінці цього квесту ти маєш повернутися на початок, повернутися до зручного місця, з якого ти можеш продовжити далі грати, а не бігти потім пішки назад весь цей шлях. Ну, це тупо. Далі, в асасинах швидший кінь. Ну, тупо, він швидше їздить. І головне, що доступ до коня швидший, ніж у Відьмаку. У Відьмаку плітка, вона рухається так... Ну, як кінь, так? Вона більше схожа на справжнього коня. Можливо, в цьому перевага. Можливо. Я не відчув задоволення. Але ти, коли коня викликаєш, тобі треба чекати. Так, він має прибігти. Ну, він має прибігти, але чомусь він з'являється на доволі такій поважній відстані. А іноді він з'являється в таких місцях, крізь які він не може пройти до тебе.
І він застрягає там між парканами чи деревами. На даху ще може опинитися. В мене такого не було, але от в мене часто бувало, і навіть зараз я це знову побачив, що він з'являється десь у хащах, і він звідти не може вийти. І мені треба якось відійти, відвернутися. І це все час. Це все мій час. А потім, коли кінь уже в притул біля мене, не завжди чомусь можна на нього вистрибнути. Ну чому вони зробили так, що тільки при певному точному прицілюванні на коня ти можеш на нього заскочити? Ну, це мікронюанси, але ці мікронюанси зжирають твій час і не дають нічого натомість. Мені здається, що тут все-таки не все однозначно, так? Що однозначно краще скорочувати час там на пересування по світу і так далі. Це не однозначно, тому що, наприклад, якщо зробити, що ти натиснув кнопку, ти в бою, бій закінчився, ти натиснув кнопку, ти зразу в іншому бою, то це вже інша гра. Розумієш? Ну, тобто, це вибір дизайну, так? Добре. Я не згоден, що одне однозначно краще за інше, зрозумієш? Окей, я кажу про свій досвід. Мені не подобається, коли в мене є час нецікавий. Мені подобається їздити на коню у Відьмаку. Тобто оце, коли ти їдеш, там Діброва колишеться, ти чуєш, як вітер шепоче в листі дерев, і це на свічі теж є, це круто. Мені це подобається. Але мені не подобається, що мій гравецький досвід переривається оцим, що почекай на коня. Чекай. Зараз він прийде. А кінь, знаєш, я чую здалеку, він заіржав, а потім я бачу, а він не поспішає до мене. Моєму коневі на мене насрати. Так не має бути. Ну, взагалі, це реалістично. Ну, так, добре. А в асасинах як? Ти біжиш, ти вибрав вектор, ага, я хочу туди. Ти натискаєш кнопку виклику коня, і кінь з'являється там за 2 метри від тебе. При цьому ти не збавляєш темп, натискаєш кнопку, тобі не треба цілитись на коня. Ти просто знаєш, що кінь поруч, ага, натискаєш кнопку, твій герой заскакує на люту на коня, не збавляючи ходу, і кінь далі біжить. Розумієш, він попри тебе біг, ти заскочив і побіг далі. Це ж теж виглядає реалістично. Ну хіба так конем не користуються? Ну, не знаю. Ну, очевидно, це було зроблено для зручності. У мене не збавляється темп гри, розумієш? І, так. І я на цьому коню їду все одно. При так, цьому так, в асасинах зробили як? Ти можеш натиснути кнопку автопілота, і кінь буде тебе сам вести. Ну, кінь і так тебе насправді сам везе. Тобі не треба штовхати коня вперед, щоб він їхав в реальності, так? Кінь сам їде. Тобі треба лише вішки смикати, щоб вказувати йому напрямок. Ось, і тут ти затискаєш кнопку автопілота, кінь сам тебе везе по дорозі, але ще є кнопочка, яка каже їхати не по дорозі, а по дорозі до певної квестової точки чи до найближчої мітки на мапі. Угу. І це капець як зручно. Ти собі сидиш, роздивляєшся краєвиди, кінь тебе доставляє, ти читаєш переклад діалогів персонажів, і ну це класно. У Відьмаку теж є переміщення по дорозі. Ти затискаєш кнопку, і кінь їде по дорозі. Лиш тобі на поворотах, розвилках треба вказувати, куди йому звернути чи не звертати. Але слідування до точки маршруту нема. Ну, це таке, це, знаєш, придирка, тому що все ж таки асасини... Тут треба сказати, що все-таки між цими іграми кілька років. Так, і... так, я це усвідомлюю, і Відьмак – хороша гра. Я граю в задоволення, але я бачу, як класно цей жанр розвивався. Так, так. Люди обурюються, коли хтось бере і порівнює асасинів з Відьмаком, але це тотожні ігри. Все хороше, що було у Відьмаку, є в асасинах нових. Тільки асасини – це геймплейно поліпшений Відьмак. В асасинах зручний інтерфейс. Я маю швидкий доступ до потрібних мені функцій. А у Відьмаку? А у Відьмаку ні. Наприклад, у Відьмаку мені доволі часто треба дивитися на мапу, але немає кнопки відкрити мапу. Як так? Як? Як? Тобто, хто це продумав? Тобі, щоб зайти на мапу, треба відкрити меню, а потім в меню... А, там на... два кліки. Два кліки. Ну як це? Але я за 5 хвилин гри відкриваю мапу разів 100-500, розумієш? Ага. І для мене ці два кліки – це вже просто, ну, я замахався. Так, так, ясно. І там інші нюанси інтерфейсу теж не так зручно зроблені, як це зробили згодом. Хоча відкривати мапу – це винайшли задовго до Відьмака. І це незрозуміло, чому таке рішення було. В Асасинах, на відміну від Відьмака, світ заповнений. Відьмак має дуже великий розлогий світ, але він порожній. Якщо прибрати всі міточки, оці знаки питання, то там не лишається нічого, там не так вже й багато квестів. Я казав, що в тебе майже 300 годин активностей у грі,
але з них 24 години – це сюжет основний. Так. І ще десь 50 годин – це побічні квести. Так. А решта активностей – це оці знаки питання. Їх класно лузати на Nintendo Switch, оце я зацінив, розумієш? Ну, зайшов, зачистив точку, вийшов. Так. Це класно. Але на ПК так не грають. На ПК ти збираєшся, поважно сідаєш і годин 5 маєш посидіти. Але ти 5 годин не будеш лазити по цих одноманітних точках інтересу. Угу. І на відміну від Відьмака, асасини мають такий заповнений світ. В них значно частіше зустрічаються або мікроквести, ну я зараз з Вальгалою порівнюю, або зустрічаються якісь люди, що щось говорять, у них якісь діалоги. У Відьмаку теж є такі сценки, де люди говорять, і вони не стосуються ніякого квесту, просто створюють атмосферу. Але вони стаються вкрай рідко, і вони, як правило, вже десь біля поселення. Угу. І останнє, що найбільше мене вибісило, це свобода пересування. В асасинах я не обмежений взагалі, ніяк, нічим. Я можу потрапити будь-куди, навіть в будь-яке приміщення. Ну, світ все одно обмежений. Ти не можеш за край вийти, правильно? За край вийти не можу, але я, якщо бачу, ось я тут, я бачу точку. Я на цю точку можу вилізти. А, ти маєш на увазі, що нема такого, що, типу, от скелі так стоять, що ти тут не пройдеш, так, але ти хочеш так пройти. Ага, такого немає. Я можу вилізти на будь-яку поверхню. По поверхнях я можу пересуватися без обмежень. З приміщеннями бувають обмеження, треба знайти спосіб або створити діру в стіні, або знайти лаз, як потрапити всередину. Але потрапити в приміщення можна точно. Угу. Якщо є простір, ти туди можеш залізти. Тут, напевно, зіграло роль те, що в асасинах оце пересування по... Паркур. Оце непрохідній місцевості, та паркур. Це з самого початку асасинів є. І ця механіка розвивалася там дуже довго. В Відьмаку цього майже Ігоре, немає. Але у Відьмаку є така проблема, що, наприклад, стоїть... Відьмак – це хто? Це тренована машина для вбивств. Так. Це дуже фізично розвинута людина, мутант. Повинен вміти, так? Так він значно сильніший за чоловіка його ж статури і ваги. Так. Так, у нього м'язи як в орангутанга. І у мене стаються ситуації, коли я стою перед карнизом, який Відьмакові по груди. Я таке можу вистрибнути, там, спираючись на одну руку. Я можу. А я не відьмак. А відьмак не може. Ти зараз говориш про людонаративний дисонанс? Ну, тобто, він не може вилізти на цей карниз, тому що цей карниз... Так, я зрозумів. Ну, там є поверхні, чи як, краї, на які вилазити можна, і краї, на які вилазити не можна. Так, я зрозумів. Але цей край, він на очі виглядає цілком такий, на який можна було би вилізти. Відьмак стрибає вище за цей край, розумієш? Там є кнопка «стрибати». Так. Нарешті в третій частині додали стрибки. І він може туди вистрибнути, але через те, що система знає, що цей край нездоланний, треба обходити, мені треба обходити. І я такий, мені тут метр пройти, ну, народ, ну, от сюди мені треба, чому я не можу? Ні, іди беріжком, обходь. Ясно. Я коли таке в іграх бачу, типу, простір є, але він мені недоступний, і при цьому, ну, через цей паркан я можу перелізти, ну, як, ну, тобто, на що мені шукати ключ? Я можу тут перелізти, пустіть мене. Для чого це існує? Ти знаєш, мені здається, усі ці твої горіння, вони просто підкреслені тим, що ти от зараз на новій консолі проходиш гру, яка от нещодавно вийшла, і порівнюєш її з грою, яка є портом на мобільну платформу 5-річної давності. Ну і тобто ти бачиш цей контраст, і тому тебе горить. Так, тільки я висловлюю недоліки не до технічного рівня виконання гри. У мене нема ніяких претензій. Я саме до влаштування. Ні, ну дизайн. Ми про дизайн говоримо зараз. Це ж теж розвивається, так. Але це цікаво, так. Всі ці претензії в мене були тоді, коли гра вийшла, і я такий дивився на людей, яким пороблено. І вони кричали, що гра року, досконалість, все там на найвищому рівні. Блювали веселками. Так, ригали веселками. І я їм казав, ну народ, ну подивіться на коня, подивіться на ці швидкі переміщення, подивіться на цю необхідність постійно повертатися, подивіться на порожній світ і на те, що так, ну, але асасини вже тоді були, і тоді вже можна було пересуватися вільно. Хоча, звісно, тоді асасинів порівнювати з Відьмаком було реально нерозумно. Недоречно. Недоречно, бо зовсім різні ігри, але зараз одне і те ж. Словом, я би хотів вам порадити пережити такий досвід,
пройти Відьмака на великій платформі, а потім зацінити на свічі. Так, на це потрібно багато часу, але він у вас є. Якщо ви можете брати участь в срачах в інтернеті, то я впевнений, і у Відьмака погратися теж зможете. Так, це точно. А, ще що хотів сказати. Назад, коли я вертався з Києва, я теж мав 3 години зранку перед прибуттям. І я прокинувся, дивлюся, мої всі в купе ще є. Угу. Я дістаю, значить, консоль, так, демонстративно, шумно, щоб всі чули, бачили, що у мене є Nintendo Switch, заздріть мені, бо я маленька закомплексована дитина, якої не було іграшок достатньо в дитинстві, і тепер ось у мене є, а у вас нема. Я дістаю і лягаю на своїй верхній полишці так, щоб, ну ніби як мені було зручно, але разом з тим, щоб всі бачили екран. І нижня поличка, і хлопчина, який їхав праворуч від мене на верхній поличці. То був якийсь старшокласник, і він мене трошки вкурвив з вечора, бо він вмикав відео зі звуком. Ого, ні, то за таке бити треба. От, я кілька разів зиркнув на нього, він заспокоївся і пішов спати. Зранку я, значить, показую, що я граю на Nintendo Switch. І так, знаєш, вивертаю, що скоро спину собі зламаю, але стараюся, щоб бачили і заздрили, так? Коли я відірвав очі, то я помітив, що в купе нікого, крім мене, нема. Кумедно. Вони якось вийшли, вони шуміли, збиралися, а я цього всього не помітив. Я в цій грі повністю розчинився. І я не зауважив момент, коли їх не було. Але я до останнього, поки оце очі не відірвав, до останнього намагався показувати, що я граюсь на Nintendo Switch. Дійсно закомплексована дитина. Так, так. Те, що гра може так зачепити, навіть попри те, що я вже її пройшов, я всі ці квести вже бачив. Це говорить про те, що все ж таки з сюжетом і атмосферою там все на дуже високому рівні. Так. Ну, інакше б стільки людей не ригали веселками про Відьмака 3, правильно? Угу. Так. Ну і я хотів би побачити нову частину серії. Вже ну, не про Геральта. Казали, що не буде. Але ні, казали, знає. Що буде. Хто казав, що буде? Адам Качинський. Я пам'ятаю, CD Projekt заявляли, що не будуть робити нових Відьмаків. Отаке вони було. Не будуть робити продовження Геральта. Ага. Але в цьому всесвіті гра нова буде. І вони вже випустили, наприклад, Thronebreaker. Ну, добре. Окей, я зрозумів. Але уяви собі, показати Кер Морен в найкращі часи. О, та, це було б круто. Чи показати зародження Відьмаків, як ця справа розвивалася, як ми залучали нових людей. Та навіть стратегія тут можлива. Те, що в цьому світі є безліч, є багато чого, чого ще можна показати, це так, це однозначно. Є багато ще про що можна тут гратися. Так, до речі, стратегія, це теж було б цікаво. Та? Проти та. Чорних захищатися, або навпаки нападати. Добре, перейдемо до рубрики «Радимо спожити», так? Так, вже час. Сьогодні у нас невеличкі поради. Перше, це на YouTube-каналі, який називається «Kurzgesagt», це німецькою означає «коротко про головне». Це такі анімовані відео на різноманітні теми, часто наукові. І на честь... Я так розумію, це CD-проєкти до них самі звернулись і, типу, запропонували їм таке відео зробити. Не знаю, чи йшлося про гроші, але судячи з того, що відео містить рекламу гри, яка оце нещодавно вийшла, Cyberpunk 2077, мабуть, вони все-таки їх проспонсорували, але відео присвячене цифровому безсмертю. Тобто ідеї, що колись ми зможемо завантажити свій мозок у хмару, так, і продовжувати своє життя в цифровій реальності. Не так? Буди в мені звіра, Ігоре. Що таке? Ну, неможливо це. Почекай, так, слухай, відео присвячене цій ідеї. А тепер вони розглядають, чому це складно і, можливо, неможливо, так? Значить, перша, взагалі, вся ця ідея, вона базується на кількох дуже таких фундаментальних припущеннях. Перше припущення – це те, що вони назвали фізикалізм. Це припущення про те, що ми називаємо свідомістю, воно повністю запаковане в оцій фізичній черепній коробці, так? Що абсолютно все, з чого воно складається, і всі процеси, які там відбуваються, фізичні, так? Там біохімічні реакції, електричні сигнали, все це, цього всього достатньо для існування свідомості, так? Тобто немає ніякої взаємодії, яку ми не розуміємо із зовнішнім світом. Тому що якщо вона є, для того, щоб свідомість могла функціонувати, чекай. То, очевидно, неможливо буде відтворити таку штуку в комп'ютері. Що?
Я готовий повірити, що свідомість існує виключно в біологічній одиниці. Так. Але свідомість є сукупністю не тільки роботи центральної нервової системи, але також це і реакція організму на зовнішні подразники. Звичайно, Це вироблені рефлекси, все-все-все. Так, ну, тобто це не лише головний мозок, так. Вся ця поведінка. Плюс це залежить від роботи внутрішніх органів. Звісно. Тобто, якби можна було зробити симуляцію роботи твого організму в цифрі, тобто відтворити повністю всі біохімічні процеси, але віртуально. Так. То я готовий повірити, що зліпок свідомості зробити можна. Власне, ну ця ідея і обговорюється в відео, так? Тобто те, що ти сказав, це от одна з проблем. Ми не знаємо, чи свідомість запакована в головному мозку, чи для повноцінної її, ну, для того, щоб вона існувала, їй потрібне обов'язково тіло. А якщо воно обов'язково потрібне, то чи можна його симулювати? А якщо цього недостатньо? Ну, тобто це все відкриті запитання, на які ми не знаємо відповіді, так? Так. Багато вчених там сильно працюють над тим, щоб це вивчати, так, і зрозуміти, що можна, що не можна, як це працює. Але свідомість – це от одна з тих речей, які досі залишаються великою загадкою для нас поки що. Так от, це перше припущення – фізикалізм, що якщо ти достатньо точно симулюєш фізичні процеси, то ти повністю відтвориш свідомість, так? Друге – це, що навіть якщо це так, і воно дійсно все є в фізичній формі, що ми це зможемо прочитати, так? Тому що, очевидно, для того, щоб завантажити себе в цифру, треба себе прочитати повністю, так? Угу. Тобто кожну молекулу, умовно кажучи, просканувати. І на сьогоднішній день у нас технології зчитування такого дуже-дуже... Ну, вони, звісно, значно потужніші, ніж те, що у нас було там 100 років тому, але це все одно дуже далеко ще до чогось реалістичного. Тому що там згадували експеримент, найбільше досягнення, яке на сьогоднішній день у нас є в цьому напрямку, це що науковці змогли відтворити один кубічний міліметр мозку миші. Щось таке. Ну, чекай, кубічний міліметр – це кубик міліметр на міліметр на міліметр. Ага. А миша, у неї там мозок скільки? Міліметрів? У миші більше. Не настільки він маленький. Вона ж, це ж вже савець. Ну, тобто, я не знаю, який розмір мозку в миші. Ну, все одно, це багато. Це багато, але це маленька частинка його мозку. Гаразд. Так от, цю частинку розрізали там на дрібнюсінькі такі пластинки, так? І ці пластинки потужними електричними мікроскопами, чи електронними, як це правильно називається, фотографували багато-багато разів. І оцей маленький шматочок мозку, і йдеться тільки про розташування клітин, так, нервових, здається, ну, якщо я не помиляюсь, не йдеться про молекулярний рівень. Це скількись там... Курва, я забув число, але дуже багато даних, там тисячі терабайтів, щось таке. І якщо це отакий маленький шматочок, це стільки даних, то скільки треба даних, щоб просканувати людину, так? Це говорить про дуже нераціональне, ну, тобто, за формуванням цього немає розуму. Ніхто не продумував існування мозку і не оптимізував його. Ну, ти зараз хочеш сказати, що це доводить відсутність те, що називається intelligent design, так? Що, ну, так. Типу, що людину так хтось придумав. Ні, ну це, знаєш... Тобто це не заперечує існування Бога, це лише доводить, що він тупий. Не обов'язково, ну чому? Складні системи складні, це по-перше. Ну, це очевидно, так? Людський мозок – це найскладніша штука, яку ми знаємо взагалі у Всесвіті, тому що в ній там зв'язків більше, ніж молекул у Всесвіті, чи щось таке. Тому, ну, не знаю. Взагалі, оця ідея розумного дизайну мені дивна, тому що якщо є хтось, хто придумав тебе, то хто придумав його? Знаєш, це ж можна без кінця питати. Тобто, це така ідея, ну, дивна для мене. Але от така проблема є зі скануванням. Ну і третє припущення, так, яке необхідно, щоб воно було правдивим для того, щоб оце завантаження себе в цифру працювало, це, що те, що ти просканував, для цієї штуки можна задати правила фізики, так? Правила того, як вона працює, як передаються сигнали, які біохімічні реакції відбуваються і так далі. І ця симуляція, її можливо відтворити в комп'ютері. Тому що, знову ж таки, ми не знаємо, чи це можливо. Нам здається, що це можливо, але наразі це не підтверджено, так?
ми можемо не розуміти деяких фізичних законів, наприклад, так, які необхідно розуміти, щоб символізувати свідомість. Отакі речі. Коротше, я тут розпинався, мабуть, довше, ніж саме відео, тому раджу його подивитись. Воно, на жаль, тільки англійською озвучене. Мені здається, у них є офіційна російськомовна версія, але я не впевнений. Українські субтитри можуть бути на популярних відео. Канал називається Kurzgesagt. Це дуже цікаво. Я так багато заперечую можливість перенесення через те, що я страшенно цього хочу. Я, як і всі, боюся смерті і хотів би здобути безсмертя. І за будь-яку ціну. Я готовий принести щось у жертву, я готовий йти по головах. Я абсолютно тверезо оцінюю цінність безсмертя. До речі, цю тему там теж зачіпають. Ми наразі не уявляємо наслідків. Тобто, навіть якщо раптом нам вдасться це зробити, ми не знаємо, які будуть наслідки для цих людей, так, які будуть існувати в цифровому світі. Типу, тому що в цифровому світі в тебе, по суті, безмежні можливості, в тебе безмежна кількість часу. І, можливо, тобі за 1000 років набридне все. Ігор, спробуєш все, що існує. Ти розумієш цю проблему. Вона навіть в циклі про Відьмака зачіпається. Для того, щоб ти існував як особистість, потрібно буде в цифровому світі симулювати не тільки твоє тіло, так, відтворювати всі біологічні процеси, щоб правильно формувати процес формування думки. Так. Але треба буде також формувати і зовнішні подразники. Ні, це само собою. Вони мають бути... Вони, нехай ти зможеш літати, так, ти захочеш вільно пересуватися, але все одно мають бути обмеження, і ці обмеження мають бути наближені до реального життя, до якого пристосовано тебе еволюційно. Для того, щоб перейти до повної свободи і розчинитися, треба буде здолати ще кілька еволюційних кроків, і вони вже мають відбуватися в кібернетичному просторі. Можливо, питання в тому, що немає обмеження часу тепер, так? Ми як біологічна істота, ми еволюціонували, щоб жити там 50, 100, 150 років. А тут у тебе може бути там 1000, 10 тисяч, мільйон. Стільки, скільки може існувати залізо, в якому ти будеш крутитися, mm-hmm. так? Про це дуже класна гра Сома. Хто не грав, будь ласка. Так, до речі. Я її не пройшов, але я починав грати. Вона Та ти цікава. Що, там такий фінал, ти сидиш. Що? Я чув про це. Так, треба повернутися. Це треба пережити. Та й вона недовга і не складна. Це... такий просто досвід. Так, так. Там так. Навіть тебе вбити не можуть до пуття. Коротше, суть в тому, що ми не знаємо наслідків такої технології, навіть якщо вона можлива. Тому давайте боятися. Все, чого ми не розуміємо. Тому давайте боятися. Давайте боятися. Звичайно. Треба боятися. До речі, про боятися. Тут страховиська подивився. Та ну. Серіал на Netflix Aliens чи Alliance Worlds. Чужинські світи. Це фантазія на тему, як би могло розвинутися життя на далеких екзопланетах. Угу. Беруться за основу реальні екзопланети, мені так здається. Також береться за основу, як життя розвивалося на нашій планеті. Шукаються куточки Землі, схожі на умови, які, ймовірно, розгорнулися на планеті, яку взяли за основу. І фантазують, як би там пристосувалося життя. Так. І... також там робиться припущення, що життя, в принципі, розвивається в усьому Всесвіті так само, як і тут. Мається на увазі, що воно вуглецеве, чи закони еволюції так само працюють? Закони еволюції ті самі. Ага. Ось. Це фантазія на фантазії, розумієш? Угу. Але все одно я мав можливість протягом кількох серій подивитися на різні дивовижні світи. Вони були всі моторошні, вони були страшні. Реально, мені було так ніяково за цим спостерігати. І головне, що всі так говорять, легко і невимушено, наче це нормально. Але подивіться, у нього 5 ніг і 10 очей. І ця хрінь ходить, і вона ще й думає. Це нормально? Також це історія про те, що життя бореться, і життя йде рука об руку зі смертю. І там всі виживають, і виживають ціною вбивства інших. І це нормально. Це теж дуже важко сприйняти, коли, особливо коли я дивився якісь шоу про тварин просто, і там хтось когось з'їдав, для мене це в дитинстві було прямо неможливо. Травма. Так, я йшов їсти курочку і такий, як же ж вони там того маленького з'їли. Ось. Тим не менш вегетаріанцем ти не став. Ні, не став, так.
І коли я дивився на геїв, то теж я геєм не став. От, то, я, очевидно, що воно якось не так влаштовано. Дивись, Alliance Worlds мене трошечки розчарував, тому що я думав, що це буде як прогулянки з динозаврами. Це для мене колись був прорив просто. Але ні, тут насправді більшість часу тобі показують дивовижне життя на Землі. Так. Щоб аргументувати, як вони дійшли до того, що отака форма життя сформувалася на тій далекій планеті. І от через цю призму подивитися на реально фантастичне пристосування на Землі, воно того варте. Тобто цей серіал вартий того, аби захопитися життям поруч із тобою. Самим явищем життя. Це дивовижа. Так. І навіть якщо цю дивовижу ніхто не створював, і за цим немає якогось задуму, те, як воно сталося саме собою, ще фантастичніше, розумієш? Ще дивовижніше. Так. Це, до речі, в суперечці з вірянами, з креаціоністами, є ця тема, вони кажуть, що ти позбавляєш себе дива, ти позбавляєш себе віри в прекрасне, але, чувак, ти подивися, що це Ніл Деграс Тайсон казав, подивися на все, що тебе оточує. Воно сталося просто так, без причини і без мети. І воно все одне, все життя на Землі походить від одного. Ми всі родичі, ми всі з одної родини, ми всі в єдиній екосистемі, ми всі пов'язані і всі коримося одним законом фізики. Хіба це не дивовижно? Хіба це не запалює твій мозок? Хіба ти не відчуваєш, як ти відповідальний за це все? І все це відповідальне за тебе. Ну, це круто. Вам не здається дивним, що ми на маленькому камінці, який літає навколо вогняної кулі, яка теж літає навколо більших штук? Типу, це саме по собі дивно. Так, ну, тобто... так. І оцей серіал, він також дає тобі оцей досвід. Відчуття дивовижі від простих речей. Я, наприклад, дізнався, що в нас є на Землі місця, де ніколи немає світла, і там повно сірчаної кислоти. І в цих умовах замкнута екосистема, в якій є повно життя. А якщо можливе життя в таких умовах, то чому би йому не розвинутися на далеких планетах, де от вся планета така? Значить, я хочу вам порадити цей серіал, але не чекайте від нього вражень, як від прогулянок з динозаврами, бо більшість часу тут нудні люди розказують про дивовижні речі. Угу. Якось так. Ну, науковці це не най... Хоча, насправді, пристрасна людина, яка чимось горить, вона може запалювати інших людей цим. Ну, тут ще треба, щоб була харизма і не боятися говорити на публіці і все таке, тому так. Ну, і це дуже красиво. Це дуже красиво. Тут і графіка класна, коли показують інопланетян, і класні зйомки, там, макрозйомки, коли крупняком показують комашок, і зйомки краєвидів. Просто цей серіал, він з багатьох причин вартий вашої уваги, бо він і красивий, і цікавий, і пізнавальний. Тобто ви чогось навчитеся. Де дивився? На Netflix. Наостанок хочу зачепити рубрику «Радимо вірити». Так. Джордан Пітерсон написав ще одну книжку. Ось, вона вийде навесні в західних країнах. Називається вона «Понад порядком. Ще 12 правил життя». Угу. Перша називалася «Антидот до хаосу», а це, очевидно, погляд з іншого боку. Я сподіваюся, що ця книжка така ж цікава, як і «12 правил життя». Хоча в мене є таке, оскільки я спожив дуже багато годин відео, яке є з Пітерсоном, так, його там лекції, виступи, інтерв'ю, такі речі, то я не знаю, можливо, в цій книжці я нічого нового для себе не прочитаю. Але, тим не менш, я думаю, вона буде цікава, якщо ви читали «12 правил життя» і вона вам зайшла, так, ви побачили в ній якусь цінність, то я думаю, ця друга книжка буде не гірша. Я практично впевнений, що її перекладуть українською, можливо, там через півроку-рік, угу, після того, як вона вийшла. Ну, першу переклали десь за рік, тобто вийшов отой мій піратський переклад, а потім через буквально кілька місяців з'явився офіційний. Тому раджу вірити. Сам Пітерсон, наскільки я знаю, останній там рік чи два навіть, у нього там якісь проблеми зі здоров'ям були серйозні, і як він пояснив в одному з нещодавніх своїх відео, він, типу, весь цей час намагався писати. І, відповідно, закінчив книжку. Тобто це може бути його остання книжка?
А хто його знає? Він насправді вже не молодий, тому хто знає. Взагалі нагадати, тому що ми дуже давно, мабуть, не говорили про це. У нас є випуск десь із перших 20, мабуть, так? В якому я прийшов до Олекси в гості ще тоді. Я ще тоді не був частиною «Містожара» і розказував про першу його книжку. Взагалі Джордан Пітерсон – це психолог канадський, і років 3-4 тому він став дуже популярним в медіапросторі, зокрема на Ютубі. У нього є там лекції записані і всякі такі речі. Книжка про... Олексо, про що книжка? Перша – «12 правил життя». Як би ти це сформулював? Так, так. Про омарів. Про лобстерів. Ну, вона... Це, по суті, як Пауло Коельо, тільки більш науково і з елементом цього теософії. Там трошечки на релігійному підґрунті є кілька слів. Але так, що для мене прийнятно. Ну, з Пауло Коельо я його ще не чув порівняння. Ну, тобто, це бульварне чтиво, потрібне для того, аби збадьоритися і отримати кілька простих життєвих порад. Так. Ну, власне, вона так і називається. Зокрема, там є, мені дуже запам'яталося, що те, що тебе в школі чмирять, ти сам винен. Але насправді там не про це йдеться. Там говориться про те, що іноді ми живемо в полоні упереджень щодо самих себе. А для перемоги треба просто піти і взяти цю перемогу. Угу. От оце, ця ідея мені страшенно зайшла, що почни з малих перемог. Там, почни, здолай одну штучку, а завтра ти відчуєш в собі потенціал, аби здолати більшу штучку. Так. Я рекомендую це через відеоігри. Навчіться отримувати досвід епічної перемоги у відеоіграх, і це буде легко перенести в реальне життя. Пітерсон говорив про те, що на прикладі тварин ми бачимо, що вони, у них, як, ну, омари чи лобстери? Лобстери. Він говорив про те, що їхня нервова система працює за тим же принципом, що й наша. Так, ну тому що ми всі з одне життя, як ми знаємо по серіалу Alliance Worlds. І завдяки Нілу Деграсу Тайсону. Ну от, і у цих лобстерів відбувалася перебудова центральної нервової системи. Це, власне, їхнє еволюційне надбання. У нас такого нема. Вони тупо міняли свою особистість від того, що вони когось перемогли. Кожна нова перемога над лобстером робила переможця кращим. Ні, Олексо, так якраз навпаки. У нас точно так само працює. І саме тому треба йти і брати перемоги, ні, навіть маленькі. Ні, так, ні, у них же ж, у нас це працює психологічно, а у них на хімічному рівні. Так. Ну, ні, у нас теж на хімічному рівні, про це і мова була, просто у них все дуже яскраво виражено. Ось один лобстер, ось другий, суть не в один тому. Переміг іншого, і він суть в тому, щасливий. Що ця книжка помічна. І я бачив критику цих ідей, я бачив людей, ну, тобто, Пітерсон не єдиний, хто висуває оце, що позитивне налаштування зміцнює імунітет, так? Ага. От медики виступають різко проти цього. Але, по-моєму, з позитивним налаштуванням, навіть якщо це не так працює, у людини значно більше шансів здолати хворобу чи не захворіти. Тому що ти якось будеш жити таким чином, щоб не припускати ситуації, за яких ти захворієш. Ух, щось ти таке перекрутив. Я, звісно, книжку давно читав. Ні, так там же ж є і про те, що там і про алкоголізм, як люди там борються. Там багато. Ось, і оце теж було про імунітет, що людина, яка налаштована позитивно, вона рідше хворіє. Хворіє, так, це правда. Ну, це йдеться про рівень стресу, та? Тобто, якщо ти постійно тривожишся, то твій імунітет слабний. Страждає від цього, так. Так, але я бачив медиків, які виступають з критикою цього, але мені здається, що ці медики просто заздрять. Я можу додати, що багато з того, що ви можете прочитати і в книжці «12 правил життя», і, мабуть, в наступній його книжці так буде, і взагалі в його лекціях, і в тому, що він там говорить, у вас часто може бути відчуття, що «так я це знаю, це не новини». Так я про це й кажу, це Пауло Коельо. Так. Але дуже важливо згадувати про ці речі. Але це систематизація цих знань. Так. Коли нас затягує буденність, ми часто не звертаємо уваги на такі банальні та життєві істини, так? А Пітерсон от якраз нагадує, що треба звертати увагу. Що я навчився у Пітерсона? Мені, звісно, це було запізно, але він казав, що коли хуліган кривдить людину в школі, так, то іноді
іноді досить йому просто сказати: «Ти мене кривдиш». Бо з його позиції він не робить нічого поганого, він грається. Але наслідком цих ігор є психічна травма для інших людей. Але він цього не усвідомлює. Він, ну, не має емпатії, його, можливо, так не кривдили, він цього не знає. Йому треба сказати: «Ні, не роби цього, бо мені від цього погано». І це може повпливати, це може допомогти. І я переніс цей досвід на комунікацію з дружиною і дитиною. Угу. І це, ця штука працює. Ну, просто весь час, постійно намагайся думати про свої переживання і ділися цим з іншими людьми. Якщо сказати людині, що ти хочеш, вона може тобі це дати. Так, так. Скажи. Реально. А якщо сказати людині, що тобі не подобається щось, то людина може це припинити. Вона ж не знає. Ну, наприклад, моя дружина не знає, що це незручно, коли ти в ванній, а там всі баночки до тебе повернуті дрібним текстом. Ти не можеш їх прочитати, і це викликає в тебе страждання. Тому моя дружина тепер всі баночки повертає тільки титулкою до мене. Чудовий приклад, чудовий. Коротше, так, радимо вірити. Подкаст, мабуть, пора завершувати. Так, Олексо? Так. Ну, сьогодні гарно побалакали. Я дякую тобі і дякую патронам, які заносять нам постійно гроші. Я якось так гарно почуваюся за цю поїздку в Київ. Я відпочив. Здається, оці 3 дні відпочинку я перервав свої тренування, і я зміг нормально відновитися. Угу. Я вчора, як хопився за перекладину, то так 4 по 12 підтягнувся, аж вилітав над перекладиною. Такого, радий за тебе. Такої сили давно не було. Про патронів я спробував згадати, але зразу з'їхав на... Подивіться, який я кльовий. Та, ось, ось. Значить, дякую нашим патронам. У нас, до речі, нові вони з'являються. Це прикольно. Класно. Особлива подяка таким людям. Міша Глагола, Ден Полюха, Віталій, Діджей Карапуз, Олександр Стрюк, Андрій Тихан, Сергій Фазульянов, Марина Шило, Андрій Ємець, Торольчук, Юрій Жидецький, Мирослав, Володимир Федорко, Кирило Омельченко, Деволік, Сергій Межуєв, Ярослав Решетник, Сергій Скарбник, Маркіян Войтів, Артем Погуляйко, Олександр Греков, Іван Янковий та Ярослав Лісовський. Дякуємо цим паням та паням за підтримку в Містожера і за те, що, ну, ми можемо або собі щось купляти, або платити СММниці. Найголовніше, що цим ви даєте нам знати, що те, що ми робимо, комусь треба. Так. Наступного разу почуємося вже після Миколая. Я сподіваюся, що в нас буде багато яскравих емоцій. Принаймні, я маю що розказати. У нас тут таке відбувається вже цілий місяць. До Миколая. Ну, добре. З вами були Олекса Мельник та Ігор Солодрай. Ви слухали 110-й випуск в Містожера. Словотоку про здорове споживання в місті. Па-па. Па-па. Після Миколая ти мав на увазі через тиждень? Типу, через 2 тижні? Ні, та на наступний тиждень. А, окей, все, я просто не зрозумів. Бо Миколай 19, це ж субота. Ну, може, ми запишемося 20-го числа. А, та не проблем. Там, ну, як бо ми... якраз 19-го припаде. Хоча, я давно кажу, впевнений, що ми можемо рідше виходити. Я впевнений, що донька прокинеться в 4-й ранку і вже спати нам не дасть. Напевно.